Погляд у минуле. Сьогодні у Львові відкрили ретроспективну виставку малярства і графіки українського художника-імпресіоніста Романа Сельського. На ній представили понад півсотні робіт, які показують життя митця на час перебування в Парижі. Серед картин багато натюрмортів та пейзажів, зокрема унікальна робота «Червоний вечір». Тут в зеленому, червоному та синьому кольорах зображені Карпати після буревію. Експерти запевняють, що Роман Сельський свого часу впроваджував нове українське мистецьке мислення, яке цінують і до сьогодні. Презентацію цієї виставки ми можемо говорити про те, що у Львові сформувався український митець, який в середині ХХ століття був одним із новаторів українських мистецьких течій, тому що ми його сприймаємо як представника українського колоризму, який сформував фактично нове мистецьке явище – колоризм. З'явилася нагода, тобто виросло майже ціле покоління, які не були знайомі з творами з нашої колекції, з'явилися студенти мистецьких закладів, і також не бачили, і тому така нагода з'явилася. Плюс вона є таким логічним доповненням до нашої постійної експозиції «Українське мистецтво ХХ століття».